Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати вилізти от на оцю от вишку. І для того, щоб побачити, які краєвиди в нашому місті Острог видно з цього місця. Це, можна сказати, майже сама висока точка, на яку можна попасти от саме з цього пагорба. Ну, є, звісно, ще більша точка, але туди вилізти вже не вийде. Ну, зараз я прикріплю камеру і будемо лізти. Ну, будемо пробувати лізти наверх. Драбини не дуже далеко, але вилізти треба по краю. От і драбина наша. Неудобно трохи. Ну, це ми майже на третьому поверсі. Драбина, не знаю, чи хорошо тримається. Трохи стрьомно лізти. А тут не лазили дуже давно. Останній раз. Тоді, коли зрізали трохи цю вишку. О, вже появляються перші хороші краєвиди. Це вже цікаво. Лізти дійсно стрьомно по цій драбині страшній. Ну і тут і видно дуже хорошо. Щось я взагалі на драбину не дивлюсь. Не знаю чого. О, раз тут накакано, значить нам повезе. Ну, це вже ми на рівні 5-го поверху. Досить цікаво. Зараз побачимо, що буде далі. Вже майже приліз. Да, тут буде на що подивитися. Ой. Так, тримається хорошо. Зараз відкріплю. Так, от ми наверху вже. Як бачите, видно досить далеко. І можна навіть багато що побачити. Ну, почнемо. Значить, в ту сторону у нас знаходиться місто Рівне по трасі. Далі. Тут у нас оцей будинок, це гуртожиток Острозької академії. В цю сторону у нас, от тут, де оця от вишка, тут у нас знаходиться РЕС Острозький. В ту сторону. Ну, зараз я попробую приблизити, не знаю, що в мене з того вийде.
Вот, отам далеко, де торчить. Отак, якщо бачите, торчить башня така. Це в нас в ту сторону Оженіно. О, і походу летить самоліт. Ну, самоліт ми знімати не будемо. Значить, в ту сторону у нас Оженіно, і там знаходиться Острозька залізниця. Далі. Далі там поля в ту сторону, і там нічого так і не видно толком. От так, щоб було хорошо видно. Далі тут і нас йдуть просто райони жилі. Отак, якщо далі дивитися, то у нас зараз я приближу. От, оце приміщення кольорове з червоною кришою. Це наша Острозька лікарня. Там далі видно завод, але він закинутий. І говорив я з друзями недавно, то говорили, що туди попасти не можна, там є охорона. Нам туди вилізти не вийде, на жаль. Так, дивимось далі. Далі. У нас по місту видно будинок дуже старий. Ось оцей. Я не знаю, з якого він року, але він дійсно дуже старий. І там всього-навсього 3 поверха тільки. Далі, от, якщо зараз ще приближу. Во, оце далеко видно місто Нетішин. Далі по курсу у нас Хмельницька атомна станція і водосховище. Далі видно Острозький собор. Замку, звісно, звідси не видно. Ну, видно іще, от торчить коричнева криша, це польський костьол, якщо я не помиляюсь. Це наш із... Такий от краєвид тут. Це видно, приближу трохи. Це видно приміщення Острозької академії. Оце таке кругле приміщення, це бібліотека. Так, далі в нас. По курсу ідуть поля і ліса. Звісно, треба було штатива взяти, щоб руки не трусилися, але думаю, видно буде більш-менш і строго судити не будете. Далі зараз я приближу, буде видно, Межирицький монастир чоловічий. От. От як він виглядає. Хоча я зробив, щоб не трусилась. От цей монастир. Ставка тут, звісно, не видно біля нього. Затуляють дерева.
Але монастир видно хорошо. Далі просто поля, ліса і більше нічого такого. Це нас далі видно. От. Колишній шинний ремонт, завод, але він зараз закинутий, там щось роблять, не знаю що, но щось роблять. Далі в нас ми вертаємося опять на цю саму сторону, з якої почали. Зараз я зроблю просто панораму таку без голоса. Ви подивитесь ще раз і буду злазити. Все, панораму зробили. А зараз я просто приближу деякі місця, ті, які мені буде цікаво подивитись. Надіюсь, вам теж.
Це, до речі, церква, яка знаходиться на території Нового міста. Яка там церква, я, звісно, поняття не маю, я ж ніколи ними не цікавився. Але там теж досить гарно. Ну все, осталося зробити кілька селфі, як же ж без них. І будемо спускатися. Ну все, можна злазити. Поки буду злазити, подивитися ще кілька останніх секунд.
Ну все. Вот и зліз. Ну все, от я і зліз. Мені сподобалось те, що я зверху побачив. Якщо я вам теж, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.